СБУ оголосила перші підозри за обстріли цивільних об'єктів України. Зібрано докази на російського генерала та адмірала флоту РФ. Слідчі служби безпеки зібрали якісну доказову базу на двох представників вищого командування РФ, які несуть відповідальність за обстріли цивільних об'єктів України. Одним із них є командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил РФ генерал-полковник Сергій Кобилаш, а іншим – колишній командувач Чорноморським флотом РФ адмірал Ігор Осіпов. Їм обом оголошено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 437 – планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни, а також стаття 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Це перші підозри, які Україна оголошує саме за обстріли цивільних об'єктів. Максимальна санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Так, у ході розслідування слідчі СБУ встановили, що з початку повномасштабного вторгнення Сергій Кобилаш виконує вказівки вищого військово-політичного керівництва Росії щодо знищення українських міст. Саме за його наказом російські загарбники здійснюють масовані ракетні удари по житлових будинках, лікарнях та об'єктах критичної інфраструктури у різних регіонах України. Для проведення повітряних атак ворог використовує стратегічні ракетоносці Ту-160, Ту-95МС, а також дальні ракетоносці-бомбардувальники Ту-22М3. На їх озброєнні знаходяться крилаті ракети типів Х-555, Х-101, Х-55 і Х-22. Що стосується Ігоря Осіпова, то за даними слідства, у період з 24 лютого до 10 серпня посадовець віддавав накази на проведення систематичних ракетних ударів з акваторії Чорного моря по українських густонаселених пунктах. Ворожі атаки здійснювали високоточними керованими крилатими ракетами «Калібр» з російських бойових кораблів. Досудове розслідування триває.